саме ми зустрічаємось на Зміїному острові? На Зміїному острові ніколи не було навчань на такому рівні. Сьогодні спрацювали всі наші можливості, спроможності. Острів Зміїний – це острів. І це символічно. Я вважаю, ми показуємо, що будь-який острів, будь-якою територією, він є українською землею, і ми будемо його захищати усією нашою потужністю. Ми багато чуємо про реформу в армії, а якою ви бачите розвиток воєнно-морських сил? Проговорювалися і проходили ми моменти деокупації. Так і є, в цьому також є символізм. Ми повинні бути готовими до будь-чого. І ми будемо готові. У нас є 3 етапи розвитку нашої армії, нашої спроможності, нашої, перш за все, оборонно-спроможності. Кримська платформа частково, і питання Криму, частково це питання розблокування і Чорноморського, і Азовського узбережжя. Щодо нашого військово-морського флоту, зараз у нас є 3 етапи до 35-го року будівництва Великого флоту. Перший етап ми з вами будемо вже бачити в реаліях. Він точно буде до 24-го року. Другий етап розкладається до 30-го року, третій до 35-го року. Паралельно ми будуємо в Україні, будуємо інфраструктуру для саме розбудови військово-морського флоту. Чесно кажучи, і малих підводних човнів. І будуть і корвети, будуть і військові катери, будуть малі підводні човни, також військово-морські бази. Перша буде будуватись в Бердянську. Ідея в підтримці цього проєкту з боку Європейського Союзу, з боку Великобританії, з боку Сполучених Штатів. Ми точно отримали повну підтримку з боку Великобританії цього проєкту. Зараз у мене буде зустріч з президентом Сполучених Штатів. І частково. І це є частиною нашої зустрічі, і частиною, до речі, Кримської платформи. Питання про Кримську платформу. Ось 30 країн, які все ж таки зголосилися приїхати, представники цих країн приїдуть. Зважаючи на те, що у 2014 році, якщо ви пам'ятаєте резолюцію, підтримали близько 100 країн. Зараз ми маємо 30 країн. Це задовільні результати, які у вас взагалі очікувані? Всі ці країни, 100 країн чи більше, які підтримували Крим, вони так само і підтримують, їх не стало менше. Питання, всі ці 100 країн, вони підтримують вас санкційно, вони готові говорити на словах, що ми розуміємо, що незважаючи, що це окупація, що це анексія, але не більше цього. Але 30 наважилися приїхати все ж таки. Да, більше 30 наважилися. Це задовільний результат для України, і що було б хорошим результатом для вас особисто? Це більше, ніж результат на сьогодні. Сказати, наскільки це буде перемогою великою чи невеликою, сьогодні складно сказати. Давайте почекаємо, поки всі ці лідери країн приїдуть. Друге, давайте почекаємо, який буде результат цього саміту. На сьогодні Кримська платформа – це перший, єдиний, інституціонально майданчик, який буде працювати не раз на рік, а працювати щодня в офісі Кримської платформи. І там будуть розглядатися всі найважливіші питання щодо, перш за все, гуманітарні питання. Тому що поки що Крим виглядає, як всі ми говоримо, це схоже на авіаносець. Поки що це не та перлина української землі, перлина у моря, а на сьогодні це мілітаризований острів і виглядає це як авіаносець Російської Федерації з щоденним збільшенням озброєння, зменшення корінного населення, зменшення привабливості природної, екологічної, туристичної, будь-якої. Що можна зробити? Треба щодня бити, як то кажуть, біть в колокола. Для цього потрібно, щоб було місце, був колокол, були руки. Вважаю, що до цього моменту, до Кримської платформи, не було просто колокола. Люди, вони є, які хочуть повернення Криму, але покажіть, будь ласка, де їм в це бити, і хто це буде робити щоденно, окрім просто приписів в Фейсбуці чи десь «Наш Крим, очень жалко, но нічого, ми вернемось». Я погоджуюся з вами, пане президент, що дуже багато речей видаються неможливими, тільки з тієї причини, що ніхто цього не робить. Чи є майданчики, на яких всі кричать «Поверніть, будь ласка, Мустафаєва». В
цьому і ідеологія Кримської платформи. Кожну тему треба робити такою загостреною, актуальною на рівні не тільки українського суспільства. Перед Кримською платформою в Україні було дуже велике домашнє завдання. Йшлося про 20 законопроєктів, які треба прийняти, які не приймалися всі ці попередні роки. Для чого? Для того, щоб бути на одному рівні, говорити з нашими партнерами, а не так закликати їх тільки посилювати санкції, а самим влаштовувати режим вільної економічної зони в Криму. Ви відмінили цей закон. І дуже важливі закони прийняті. Закон про корінні народи, стратегія деокупації Криму, в тому числі пакет законів, які скасовують режим вільної економічної зони Крим, повертають кримчанам, мешканцям Криму статус резидентів, громадян України повноцінних. І разом з тим цей дуже ганебний, корупційний, лобійований олігархами закон дозволяв українському бізнесу працювати в Криму, допомагати окупантам. Нарешті Верховна Рада його скасувала. Пане президент, Да. ви його ще не підписали. Ну, я все підписую, коли мені приносять. Скажу вам чесно, я збирався всі ці закони підписувати, чесно кажучи, на Кримській платформі. Моя ідея була в залученні інших лідерів до цієї важливої справи. Це була моя ідея суто геополітична, тому що мільйон питань завжди, а чому не так, а коли швидше. Просто я не можу відповідати і не можу довго не відповідати, тому все буде підписано, і все підписується. Серед цих законопроєктів, які необхідно прийняти, в тому числі і закон про санкції, наші санкції проти Росії щодо обмежень на окупованих територіях Криму і Севастополя, вони були скоріше символічними. Потрібен новий закон, який поверне нам так само довіру наших партнерів. Коли він буде прийнятий і коли нарешті український уряд зупинить поставки українського ільменіту в закриті порти Криму для заводу Фірташа. Це такий показник того, як Україна підриває західні санкції. Ні, я розумію про Кримський титан. Ми в тій точці, ми знаходилися там з військовими, а потім бачимо, як наших людей перевозять там, ну, типу таксі, якісь маршрутки, вони перевозять в одну сторону, а потім після роботи люди повертаються назад. Тобто ми розуміємо, як це працює, і що є українці, ну, тобто, які там працюють. Для мене не стоїть питання санкцій, бо я не вагаюсь в цьому напрямку. Всі ці питання, зміни законодавчі тощо, це важливі питання для розробки саме того офісу, який повинен працювати і над законодавчими ініціативами працювати щоденно. Виявляти там такі підприємства, як Титан, виявляти, яка там продукція поставляється, надавати і президенту, і урядові до швидкого реагування. Ми з цього починали. Для чого ця платформа? Для багатьох напрямків. І законодавчі ініціативи не виняток, вони повинні їх розробляти. Я як президент готовий, так як це піді мною ця вертикаль Кримської платформи, я готовий вносити їх дуже швидко, робити все, щоб парламент підтримував ті чи інші законодавчі ініціативи. Саме так і будемо робити. Пане президенте, питання по політв'язнях. Нещодавно дружина мого колеги, журналіста, ув'язненого в Криму за професійну діяльність, зверталась до вас з проханням допомогти поверненню її чоловіка додому. Повернення додому також чекають політв'язні, майже сотня кримських мусульман, кримських татар, яких теж ув'язнили за політичних мотивів. Скажіть, на якому етапі сьогодні питання повернення українських, кримських політв'язнів? Чи формуються списки? Хто в цих списках буде? Всі списки сформовані завдяки роботі нашому омбудсмену. Я не хочу нікого ображати. Я вважаю, що на сьогодні, окрім прямих перемовин з президентом Росії щодо кримських в'язнів, я виходу іншого не бачу. Я вважаю, що інші виходи є. Вони повинні напрацьовуватись саме в Кримській платформі. У мене є там список питань, які я проговорював з усіма лідерами на будь-якому форматі зустрічі. Робоча, державна, офіційна. Я піднімаю ці питання. Питання кримчан я завжди піднімаю. Чому це питання не рухається? Хто його гальмує? Я думаю, що ви знаєте, хто гальмує. Кримські питання, Росія, чому вона так відноситься до цих питань? Тому що вони об'єднують питання політв'язнів з окупацією Криму. Тобто для них вони не політв'язні, тому що не було окупації Криму. Ми можемо говорити про обмін, і ми говоримо, і ми готували списки, але вони відокремлюють списки тих, хто знаходиться на ОРДЛО,
і списки тих наших хлопців та дівчат, які знаходяться в Криму або на території Росії. Ми об'єднували ці списки і говорили про те, що ми вважаємо, що питання обміну всіх на всіх – це включно кримчан. Але ще раз вам говорю, що це не тільки Росія, але й інші держави не хочуть піднімати питання Крима і об'єднувати питання Крима з питанням деокупації українських територій. Тому коли ми з вами говоримо про деокупацію українських територій, ми говоримо про Луганську, Донецьку область і Крим. А люди, коли ми говоримо про деокупацію українських територій, більша частина, я вважаю, європейських лідерів з тих, хто щось може вирішувати, а вони не визнають анексію Криму, але в словосполучення деокупація українських територій закладають зміст Донецької і Луганської області. Я все ж таки перепитаю, чи все, на ваш погляд, зробила українська влада і ви особисто для повернення політв'язнів додому? Ні, не все, і будемо робити. В чому проблема? В чому проблема? Так. Ну, проблема, в принципі, в тому, що я вам сказав. На рівні європейських судів ми працювали дуже слабко з точки зору повернення наших полонених. Я вважаю, що цього дуже мало. Дуже мало офіційно я чую, щоб лідери тих чи інших країн, які нас підтримують, щоб вони також сильно працювали і тиснули на президента Росії. Президент Російської Федерації сьогодні може спокійно повернути нам наших полонених, навіть якщо він не вважає, що вони політв'язні. Ми готові і до обмінів, і до будь-яких кроків, щоб повернути наших кримчан. Що може робити Україна як держава, це турбуватися про родичів, про дітей. І ось існує така ініціатива, як «Безум Балалар», вона прикладається як «Наші діти», утворена у Криму. Це фактично об'єднує усі родини політв'язнів, і вони опікуються дітьми цих політв'язнів, оскільки їх батьки зараз сидять у тюрмах. Коли ця ініціатива тільки починалася, там було 64 дитини, на які збиралися гроші. Зараз цих дітей 190, 30 з них потребують якихось особливих вимог, оскільки вони хворі. Я знаю, що гроші збираються усім світом на цю ініціативу, і мені хочеться вас запитати, чи держава може створити якийсь механізм підтримки родичів, підтримки дітей цих політв'язнів? Впевнений, що можемо створити механізм всі. Коли питання було щодо, наприклад, вищої освіти, ми надали можливість без ЗНО, без будь-яких іспитів дітям з тимчасово окупованих територій, включно з Кримом. Я зараз говорю, будь ласка, приїжджати в наші університети і робити все, щоб у них було місце, де їм жити, і підтримувати їх. Про ініціативу підтримання 190 дітей ми готові допомогти повністю. Надайте, будь ласка, нам всі деталі, будь ласка, ми готові. Коли ми говоримо про кримчан, ми говоримо не тільки про кримських татар. Я це прекрасно розумію. Про переселенців. У нас є в Україні багато програм тих чи інших соціальної підтримки. Ми продовжуємо підтримувати і сім'ї переселенців. Що стосується, наприклад, наших черг. Ви знаєте, скільки у нас сотень тисяч черг, починаючи з радянських часів, залишилось людей, військові, вчителі, медики, переселенці додались. Я ж не говорю про чорнобильців, яких майже, на жаль, вже немає, але квартир їм так і не було виділено. Давайте тоді про корінні народи. Нещодавно був прийнятий цей закон. Як це, по-перше, допоможе звільнити Крим? І, по-друге, чи враховувалася реакція там з Криму? А закон про корінні народи – це один з тих законів, який говорить саме кримським татарам, що це їх земля. Я вважаю, що це об'єднує людей, які живуть саме там. Закон вже прийнято і, до речі, підписано. Тому такі кроки, вони важливі, щоб ядро людей, які вважають Крим своєю землею і частиною України, ядро це не розпадалось. Натомість, що місцева влада, там тимчасова і Російська Федерація окремо роблять все, щоб зробити межу в суспільстві кримському, щоб розділити цих людей. А ми повинні робити навпаки все для того, щоб там люди розуміли, що тільки в Україні
Крим буде щасливим. Що якраз мене з Криму попросила вас спитати, от як людям, які знаходяться там, кримським татарам, як цей закон вплине на їхнє життя безпосередньо? На їх життя. Так. Чи змінить отам у Криму, коли вони знаходяться? Як вам сказати, це закон про цей закон не дає людям, які там зараз, продукти харчування, квартири, якісь блага. Цей закон говорить про те, що це їх земля, і воно більше. Вони не переселенці в Криму. Це їх земля. І коли ця людина йде по вулиці, він йде по своїй вулиці, а напроти йде громадянин Російської Федерації, і саме він турист і гість на його землі. Це важливо розуміти. Цей закон, він фундаментальний. Це зміни до законодавства українського. Тобто назавжди кримський татарин, це кримчаки, вони назавжди, це визнано в законодавстві України, вони є громадянами України, громадянами Криму. Є наступний крок, і ми знаємо, що з 2018 року Конституційна комісія розробляла вправки щодо 10 статті Конституції. Мова йде про кримсько-татарську національну автономію. Чи є це наступний крок після закону про корінні народи? Тому що це ж теж наш моральний обов'язок. Це дуже важливий крок, і саме я вважаю, що це важливий крок, яким повинна займатися Кримська платформа, вивчити саме це законодавство, ці зміни до законодавства і запропонувати президенту України вже саме той закон, який буде узгоджений, перш за все, узгоджений з корінним населенням Криму. Та кримська національна автономія – це питання на часі, правильно? Це питання вже багато разів підіймалось. Я вважаю, якщо стільки разів підіймається, значить на Ваш часі. попередник також обіцяв дуже багато, що Втім, проголосує що Верховна процедура, Рада. яка передбачає внесення змін до Конституції, вона ж була запущена. Тобто робоча група Конституційної комісії при президенті розробила варіант змін до 10-го розділу Автономна Республіка Крим. Тобто ці напрацювання вже є. Указ про я не знаю. Я знаю, що якісь напрацювання є. Чи вони погоджені з моїм офісом? Ні. Чи вони погоджені з кримсько-татарським суспільством? Я не знаю, наскільки цей законопроект нормальний. Звичайно, потрібні кроки уже із формування політики перехідного правосуддя. Але робоча комісія розробляла ще півроку тому, розробила і передала в Офіс президента концепцію. Досі не зрозуміло, яка її доля. І в зв'язку з цим у нас дуже багато питань до тієї ситуації, яка склалася довкола департаменту війни, Офісу Генерального прокурора. Тому що саме цей департамент займається документуванням воєнних злочинів, розслідуванням воєнних злочинів. І усунення від керівництва цим департаментом Юндуза Мамедова, який, власне кажучи, його і створив, і розробив взагалі можна сказати, цілий напрямок розслідувань таких злочинів. Ви не сказали своєї позиції, поки що я не чула вашої позиції стосовно відсторонення Юндуза Мамедова. Навіщо ви дозволили Венедіктовій блокувати роботу цього департаменту? По-перше, що значить дозволити Венедіктові? Таке відчуття, що я кожного дня і о 6 ранку у мене в прийомні сидять генпрокурор, ДБР, НАБУ ще не сидить, стоїть, напевно. Да? Там, я не знаю, тобто це відчуття таке. Я втручаюсь, коли я чую багато людей, багато різних голосів щодо великих помилок тих чи інших правоохоронців чи керівництва правоохоронних органів. В такі моменти, звичайно, я до них звертаюсь. Чесно кажучи, багато разів займався примиренням лідерів правоохоронних органів, збирав їх у себе. Багато разів просив, що не треба ображати країну, не треба переслідувати, наприклад, їздити по місту один за одним. Не треба грати в дитинство. Вважаю, що це дитинство. І вважаю, що займаються іноді вони просто власним піаром. Тому що там небагато місяців іноді залишається комусь до кінця його терміну, його чи їй, я не знаю. І треба щось показати. Тому питання
Юндуза Мамедова, те, що мені відомо це питання, але я не приймав участі, тому що я вважаю, що відповідальність на цьому, саме його керівництво, це пані Венедіктова, це її рішення, її особисте. Подивимось, вона не задоволена, наскільки мені відомо, не задоволена саме цим напрямом, що немає ніяких потужних результатів в цьому напрямку. Ті діти, які народилися у 2014 році, вони вже пішли в школу. А діти, яким було 10 років, закінчили в цьому році університет приблизно. І, звичайно, в їхньому дискурсі вже немає України, оскільки вони не вивчають історію України, вони не вивчають українську літературу, українську мову. Я можу сказати, як людина, яка виросла в Криму, з цим раніше була проблема, а зараз ситуація катастрофічна. Що держава планує робити в цьому напрямку? Книжки завозити туди ми не зможемо поки що. А так ми і робили в 90-х роках, між іншим. В Крим возили українські книжки. Тоді було не заборонено Волонтер. це. Тобто території ми можемо відвоювати. А як відвоювати мізки людей? Наскільки і це їхні... політика гуманітарна буде системною? Я вважаю, що найскладніше саме відвоювати територію. Це що стосується саме Криму. Різні позиції щодо Донбасу і Криму. Я вважаю, що з Донбасом ми все ж таки наблизимось до вирішення цього питання. Я не про відбування, а про те, як українська влада туди зайде. Коли? Да? Я вважаю, що з Донбасом у нас, скажімо так, ці шанси ближчі. Як повернути потім людей, які на Донбасі, які вже давно, ще багато з них ще до окупації, вони вважали, що так вони частина Росії. Так, там було багато таких людей. Більшість було проукраїнських. Щодо Криму, щодо людей, вони навіть, мені здається, що з Кримом питання саме про деокупацію території. Чому? Тому що хтось нещодавно там з Росії, вони дуже жорстко реагують на будь-які питання, коли я піднімаю про Донбас чи про Крим. І коли я там сказав в одному з інтерв'ю, я говорив про Рапани і так далі, і вони отреагировали, мол, типа, що це було в советские времена. Да, я не был в советские времена в Крыму, кстати, никогда. Тогда это было дорого. Моя семья не могла себе вообще этого позволить. Мы все были больше из Черного моря, это только вот максимум Лазурное. Это вот мне понятно, да. А в Крыму я никогда не был. И в Крыму я приехал впервые в Крым, был потрясен как раз именно то, о чем я рассказывал, со своей будущей супругой. И нам было по 18 лет. Вот это я первый раз. И вот они там, товарищи, они там следят, у них, что-то КГБ их или ФСБ там не очень хорошо работает. 18 лет мне было уже не в радянському Криму, а вже в українському Криму. Я до чого? І тоді я бачив наступне. Кримчани, вони вважали себе кримчанами. Тобто питання, що вони вважали себе росіянами, питання не було. Я зараз не про кримських татар. Кримські татари завжди вважали, що вони кримські татари, і вони в Україні, і мені це зрозуміло. Інформаційно кримчани, з ними давно працювала Російська Федерація. І паспортизація, телевізор, і люди, які приїжджали. Але вони не казали, що вони росіяни. Вони казали, що вони кримчані. Пам'ятаю, ще по кварталу. З українських зірок ми були єдина українська зірка. Просто єдина тоді. Тому що всі інші це приїжджали російські зірки. Але вони завжди казали, навіть ті російські зірки, вони завжди казали, що дуже приємно у вас бути в Криму. Тому ситуація з поверненням ментальним, цим відчуттям, я не думаю, що це дуже складно. Тому що мені здається, що вони зараз розуміють, що сталося, що було 3 мільйони українців, які приїжджали щоліта. Що це, розуміє тільки людина з України. На рівні генетичному. Абсолютно. Я в цьому впевнений. А зараз люди місцеві, кримчани, вони побачили, що буде без України. От зараз Крим без України. Люди завжди хочуть змін, бачать щось добре, щось хороше в майбутньому. Тому ніяких змін, я впевнений, ментальних не треба буде робити. З радістю будуть приймати українську владу в Криму. З радістю, повірте мені, навіть ті
в душі там з октябрятським значком, тому що отут спрятали, отут октябрятський значок, але все одно будуть радіти, тому що з Україною в Крим повернеться життя. Мілітаризація і people replacement, те, що називається на мові міжнародного гуманітарного права, заміщення населення. Скажіть, будь ласка, чи можете ви розказати трохи про це? І тому що дуже мало даних існує, і з офіційного боку так само. У нас багато дуже даних, особливо про підготовку до Запад-2021. Ми бачимо, яке там посилення техніки, військового контингенту. І ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, що відведення повільного не буде. І я вважаю, що в принципі буде максимально робитися так, щоб все, що заведено, щоб воно там залишилось. Це ж не просто слова авіаносець. Ми просто бачимо, що відбувається. Скільки кораблів, скільки військових катерів, скільки важкої техніки, скільки всього там зараз розташовано. Ми бачимо плани щодо збільшення Чорноморського флоту в Чорноморському регіоні з боку Російської Федерації. Як реагують на це західні партнери? Тому що це створює небезпеку у Чорноморському басейні. Саме тому ми вже розуміємо, що всі ініціативи щодо Чорноморського басейну повинні йти від нас, тому що ми більш активні в цьому напрямку. Реагують позитивно, підтримуючи наші ініціативи, і це правда. А тому що у кожного з лідерів тієї чи іншої країни є своя держава, і у них є свої проблеми. І тому, коли ви показуєте їм ось це проблема, вона не тільки українська, вона завтра там буде заблокований Чорноморський регіон, і це впливати буде на не тільки на Азовський регіон, Чорноморський, Середземномор'я, також це буде впливати потім, а також це буде впливати і на Дунай, а Дунай, який об'єднує там 10 європейських країн. І якщо немає поки що у України НАТО, це не говорить про те, що у нас не буде оборонних домовленостей двосторонніх зі Сполученими Штатами і з іншими державами, які є в Чорноморському регіоні. Я хочу нагадати, що 1,5 роки тому йшла мова про те, що в зв'язку із загрозами для свободи судноплавства йшли розмови на високому рівні про постійне перебування в Чорному морі кораблів НАТО, про супровід можливий українських торговельних суден у Азовському морі. Чи продовжуються ці перемовини у вас? Коли нарешті Україна законодавчо вже закріпить за собою територіальне море, виключно морську економічну зону і це дозволяє міжнародне морське право в односторонньому порядку визначить свій кордон по морю із Російською Федерацією? По-перше, про військово-морський флот. Україна спроможна не дати домінувати будь-якій державі в водах Чорного і Азовського морей. Щодо супроводження країнами Альянсу, нашими союзниками, наших кораблів, ви ж бачите, що ми кожного року збільшуємо і наше навчання, і присутність кораблів на країн Альянсу. Це не тільки питання Сібрізу, це і відтепер, в принципі, ставлення і постійна робота і співпраця нашого Міністерства оборони з Сполученими Штатами Америки, з європейськими державами, країнами Євросоюзу. Також у нас є реальні, я вважаю, домовленості в цьому напряму і з Туреччиною, і з Великобританією. Тоді продовжимо про мілітаризацію Криму. Зараз вже є заяви про розміщення, можливе, в Криму ядерної зброї. Чи може Україна впливати, фіксувати як мінімум ці речі? Чи буде це питання обговорюватися в рамках Кримської платформи, щоб разом з країнами-партнерами моніторити і відповідно реагувати? Коли у нас з'являються документи будь-якого такого характеру, які загрожують нашим територіям, а ми дійсно розмовляємо з цими документами з нашими країнами-партнерами. Це є правда. Ми завжди ділимося такими документами. На Кримській платформі підніматись питання, в принципі, в цілому буде мілітаризації Криму, і це не є виключення. Це можливість розташування ядерної зброї.
Тому буде обговорювати це питання. І ще, можливо, є сенс запровадити санкції окремі саме за політичні репресії в Криму. Вони дедалі стають масовішими. Людей, яких забирає там в Криму за політичними мотивами російські спецслужби, їх потім катують у в'язницях. Яким чином ми можемо впливати на це, як не санкціями? Я по-різному відношусь до санкцій. Я вважаю, що Україна повинна вводити санкції там, де вони мають реальний вплив. І звертатись до країн, які дійсно своїми санкціями впливають на той чи інший бізнес, на нерухомість таких людей, про яких ви говорите, на їх рахунки за кордоном, є в цьому сенс. Всі інші санкції, вони більш-менш все ж таки політичні. Але в цілому санкції повинні, скажімо так, бити по руках саме тих людей, які своїми руками забирають щось чуже. Так? Тому ми запроваджуємо такі санкції рішенням Ради національної безпеки і оборони, щоб людям не було комфортно жити. Саме таким людям. От саме таким людям, які працюють проти державності, проти суверенітету тощо. Є держави, там, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Великобританія, які можуть своїми санкціями реально, рішуче діяти проти тих чи інших чиновників Російської Федерації чи тимчасових чиновників Криму, у яких також щось є десь за кордоном. Да, ми з ними пропрацьовуємо, щоб вони вводили такі санкції. Вони є дієві. Така санкційна політика, вона дієва. А якщо ми щодня, наприклад, рішенням РНБО будемо вводити санкції проти тих чи інших от таких тимчасових керівників, але вони ніяк не впливають на цих людей, я вважаю, що ми просто показуємо і дискредитуємо наш орган Ради національної безпеки і оборони. Завтра доокуповують Крим. Куди ви перш за все поїдете? Ой, в мене там багато місця. Прекрасне запитання. Хочу на море, на Чорне наше море. Дуже хочу. Там, ну, напевно, от, не знаю, Міс Фіолент, потім Кострополь, потім... Крузов. Гурзуф круто, да. Ну, завжди було дуже пафосно Гурзуф. Ми не їздили туди, дуже дорого. Хоча шампанське «Новий світ» було Гурзуф, непогано. Керчь, Євпаторія, Сімферополь. Євпаторія прикольна, Феодосія прикольна. Ну, ми зараз один одного вітаючи кажемо наступного року в Бахчисараї. Було би круто. Гліцинія, до речі, дуже цікаве місце. Знаєте, де Гліцинія? Ну, так, да, знаєте, так. Ну, класно. Ну і на Айпетрі. Да, будь ласка. Тут жарко, кстати, между прочим. Нормально. Започнемо традицію, будемо щороку зустрічатися з зміни. кримською компанією. Кримська компанія і ви. Давайте.